Благословлена ти, Панна Мария, Богом Найвищейшого, перед усіми жінчинами на землі, бо Он так звеличив ім'я Твое, що ніколи не сиде хвала Твоя з вуст людей. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на Святої Мши щодня, субота, на хвалу Богородиці. Просим Божої милосердності для наших дорогих померлих, бо як кожної суботи молимося і просим Божої добрини, неба для наших дорогих померлих. В святої пам'яті Ядвіги, щодня годовина після смерті. В святої пам'яті сім'яв Тополь, Лапейка, Іванни, Ришарда, Станіслава, Станіслави, Олега, Дмитрія, Надію, Валерія, В'ячеслава, Галину, Павліну, Івана, Павла, Євгенія, Станіслава, Наталю, Юрія, всіх родних близьких, Зянона, Софії, Станіслава, Галину, Казіміра, Боже, одари їх ласкою збавлення. За померлих Марії, Віри, Валентини, Михаїла, Людмили, В'ячеслава, Марії, Анни, Анатолія, Феліції, Валентини і всіх із сім'ї Ковалевських, Коренєвських, Богумірських, Войчехович і Стахович. В святої пам'яті Валентину, Галину, Марію, Ядвігу, Єлену, Галину, Миколая, Владимира, Софію, Анну, Катерину, Євгенію, Емілію, Марію і за тих, про кого забилися їх сім'ї, родні, близькі, забилися пам'ятать, молитися. І святої пам'яті, що і сім'ї Безині, Юзефа, Вольги, ласки Божої, неба для всіх і наших дорогих померлих, долучаємо в этой святой імши. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Добрий Боже, сьогодні ми з пошаною вспоминаємо найсвятейшую Панну Марию, якую Ти наповнив своєю ласкою, раз її заступництва зроби, щоб ми годно так само були, приймаючи повноту Твоєї ласки. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить, в єдності Духа Святого, Бог
Празу все веки вечные. Читання книги плачу Єрамії. Загубіў пан, не пашкадаваў. Усе пасяленні Якуба разбурыў у гневе сваім цвярдыні дачкі Юды, скінуў на зямлю, зняславіў валадарства і правіцеляў ягоных. Маўкліва сядзяць на зямлі старцы дачкі Сіёнавай. Пасыпалі попелам свае галовы, падперазаліся рыззём, апусцілі галовы свае да зямлі дзевы Єрусалемскія, знясілілі вочы мае ад слёз, хвалюецца нутро маё, выліваецца на зямлю печань мая. З-за знішчэння дачкі народу майго, калі дзеці і немаўляты гінуць на вуліцах горада, сваім маці кажуць яны: дзе хлеб і віно? І падаюць, як параненыя, на вуліцах горада, выліваючы душы свае на ўлонне сваіх маці. Што мне сказаць табе? З чым параўнаць цябе, дачка Єрусаліма? Да чаго прыпадобніць цябе, каб суцешыць цябе, дзева, дачка Сіёна, бо вялікае, як мора, знішчэнне тваё. Хто ж цябе вылечыць? Прарокі твае вяшчалі табе пустое і марнае, і не выкрывалі беззаконня твайго, каб папярэдзіць твой палон, і адкрывалі табе аб'яўленні ілжывыя і спакуслівыя. Усклікае сэрца іхняе да пана. Над мурамі дачкі Сіёна пралівай, як поток, слёзы, дзень і ноч. Не давай сабе спакою, не давай адпачынку зрэнкам вачэй тваіх. Уставай, крычы сярод ночы, на пачатку кожнай варты. Вылівай, як ваду, сэрца тваё перад абліччам пана. Уздымай да яго рукі свае за душу тваіх дзяцей, што млеюць ад голаду на рагах усіх вуліц. Гэта Слова Божае. Пра жыццё сваіх убогіх не забывай ніколі. Пра жыццё сваіх убогіх не забывай ніколі. Навошта, Божа, ты адкінуў нас назаўсёды? Чаму распаліўся гнев твой на вечах пашы тваёй? Успомні пра грамаду сваю, набытую здаўна, пра адкупленае пакаленне спадчыны тваёй, пра гару Сіён, на якой ты пасяліўся. Пра жыццё сваіх убогіх не забывай ніколі. Скіруй свае крокі да вечных руінаў, усё вораг знішчыў у святыні. На месцы сходаў рыкаюць ненавіснікі твае, поставили там свае знакі. Пра жыццё сваіх убогіх
не забывай ніколи. Бачна, як падымаюць высока сякеры, нібы ў гушчары лесу. Выбілі брамы святыні сякерамі і малаткамі. Святыню твою аддалі ў агонь, зняславілі дашчэнту сялібу імя твайго. Пра жыццё сваіх убогіх не забывай ніколі. Глянь на запавет, бо сховішчы зямлі напоўніліся шатрамі гвалту. Няхай прыгнечаны не вяртаецца саромленым, бедныя убогі няхай славяць імя тваё. Пра жыццё сваіх убогіх не забывай ніколі. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Езус узял на себе нашую слабость и понес хворобы. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час, коли Єсус увійшов в Кафарнаум, підійшов до його сотник і просив його, кажучи: «Пане, слуга мой лежить дома спаралізований і страшно покутує». Єсус каже йому: «Я прийду і вилічу його». Сотник сказав в отказ: «Пане, я не вартий, каб ти увійшов під дах мой, але скажи тільки слово, і очуняє слуга мой. Бо і я чоловік подуладний, але маю під собою жовнєрів. Кажу одному: іди, і іде, другому: прийди, і приходить, і служе моєму: зроби тоє, і робить». Почувши гета, Єсус здивився і сказав тим, хто йшов вслед за ним: «Заправди, кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, многие прийдуть з усходу і з заходу і сядуть за стол з Авраамом, Ісааком і Яковом в володарстві небесним. Сини ж володарства будуть викинуті вон в темру. Там буде плач і скриготання зубов». І сказав Єсус сотнику: «Іди, і як повірив, нехай станеться тобі». І був оздоровлений слуга в тую ж годину. Коли Єсус прийшов в дом Петра, бачив тещу ягоную, яка лежала в гарачці. Так ранувся до її руки, і гарачка покинула її. Вона встала і прислужувала їм. Коли ж надійшов вечір, приводили до Єсуса многих опантаних, а він словом виганяв духов і оздоровив всіх хворих, каб збилося сказане пророком Ісаїй:
И Он взял на себе нашу слабость и понес хворобы. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть грахи. Хвала Єсусу Христу. Субота, день Марійної Богородиці, Найсвятейшої Діви Марії, шановуємо, дякуємо. Бо, дякуючи Богородиці, так, я є безгаданому серцю, що в її лоні забилося серце Єсуса, Сина Божого, а нашого Збавця. І сьогоднішній весь місяць присвячений славленню серця Єсуса, яке так умиловало всіх до кінця. І эту любов серця Божого ми назираємо найбільше це на Голгофі. Бо коли б не було Божої любові до нас, до чоловічства, не було б цієї жертви. Тому, шановні, як бачимо, мотором, криницею тої всієї добрини і ласк Божих, які ми маємо, це любов Божа. І нездарма ми чуємо і в Святому Писанні, і говоримо: віра, надія, любов. Віра потрібна нам на дорозі життєвій, заховати віру Отця Небесного, Ісуса Христа Збавителя, Богородицю. Надія душі чистої. Там надія, то напевно будуть збавлені, коли виконають всі ті очищальні потребування. Тобто приподнимутся к своей такой духовной чистине. И любовь в небе, взаимна, безмежная Божия любовь и всех избавленных. Вера про меня проходит с каждым человеком, як молимся за померлых. Человек помирает, вера заканчивается для його. Розпочинається надія той душі. І ми в молитвах, да, вельми правильно. Ми пишемо імена, пам'ятаємо, але ми відчуваємо, я і ви, то коли ми приватно молимося за наших померлих, щоденно навіть, це велика ласка, але це недостатково. Бо святая імша, це вже, Ісус каже, то попросите Отца Небесного ім'я Моє, вислухані будете. І ось тут надія і померлих наших дорогих, і наша, то ми їм допомагаємо нашою молитвою, нашей памятью и нашей соборностью на имши святой в Божьем храме, церквете, костеле, на богослужбе. Тут уже посредник святар просит Збавителя в имши святой ласки для моих и ваших и нашего народа померлих. І певно, як ми молимося, просячи ласки Божої для слуги Божого Едварда Войниловича, то ми відаємо, що Костьол, коли вивчив його життя, признав слугою Божим. А це уже ступень чистості, досконалості, вірності Богу, любові до Бога і ближнього. То тая душа,
Так, яна ўжо і на зямлі признана, бо Єсус каже до апостола Петра, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано, що пробачиш, буде пробачено. І ось тут ми молимося, що Боже, вслав ім'я Твоего слуги Едварда в нашем народе и поміж народами світу. Тут уже відчуваємо небесную любов, бо особа, душа уже справді сіяє тим світлом добрині, любові Бога і ближнього. І тому, шановні, ми чуємо сьогодні з Євангелія, як Збавитель дає приклад віри простого жовнєра, сотника. Захворів його подуладний. Лежить, канає, конечно. Чув много разів про Христа. Не ходив за ним. Не слухав його. Бо, так як і у нас сьогодні, я на службі. У меня такая работа, у меня такая служба. Не могу идти в костел, в церкву. Так і ён. Але коли прижала, і ён приходить до Христа, не слухать, не сядає, слухає проповіді Збавителя. Он жовнєр, сотник. А приходить покори Ісус. Допоможи, мой слуга подуладний, канає. Чуємо діалог. І Єсус не сказав йому, а ти чого за мною не ходиш і не слухаєш Божого Слова? Кожному зростати до віри в своїм часі. Христос його не ламав, але одразу сказав, іду. І обудив гэтым чалавеку ось тое, што мы чулі, Пане, расціраўся. Во-первых, як мы говорим, а як прийняти, а що сказати, а як себе вести? Пане, мене жовнєри, всі мене слухають під козирок і все. Скажи слово, і мой слуга буде здоровий. Єсус бачив в этом віру на слово. А сколько людей сегодня требуют чудов, знаков, объявлений, тогда буду веровать. Это человек. Только слово Иисус скажи. Вот вам, як сказать, мы ходим як по вуголлях, то мы много разов в житті нашим, навіть сьогодні, ми не прави. І Єсус оздоровив. І гэтый сотник, гэтый жовнєр, так само, там все перевернулося. Зустріча з Христом, діалог і чуд оздоровлення, напевно, він со всією сім'єю стали християнами, і, може, ми молимося до того чи іншого святого, а якраз той гэта і був, який був з Єсусом на розмові. Тому, шановні, сьогодні якраз таки ми відчуваємо в гэтым місяці Божої любові, серця Єсуса Христа, що яно нероздільне з безгаганним серцем Марії, Матері Божої, яка, як ми співаємо, молимося, Матері, яка все розуміє. Бо Матері розуміє дитя. І вона розуміє все чоловічство, кожного з нас. Тому дай Боже, щоб ми отримлювали гэтую Божую добриню і ёю ділилися. Бо якщо ми щось у Бога просимо, чи отримали, це не означає, що для нас, а подяка іншим нести гэтую ласку, і щоб інші славили Бога. Тому ми якраз таки
молячися об навертанні людей до Бога, ми молимося поширенні хвали Божої на землі, на нашій землі, поширення хвали Божої в кожному серці і наближення неба до землі. Бо наколькі чоловічство буде з Богом, настільки це небо буде наближатися. Коли нема на землі Бога, естественно, небо далеко. То тільки залишається одна хула. А небо, як ми розважили, це любов, це милосердність, це щастя. І тому ось ми маємо перед нами ось така наша, да, слава Богу, життєва дорога. Віра, надія і любов. Віра – це витримати віри до кінця життя. Виношуємо любов до Бога і надію Божа. Будь милосердний до мене грешної, і любов Божа одари тих померлих і колісти нас радостю неба. Тому, шановні, нехай ця наша сьогодні зустріча наповняє нас духовним спокоєм, єднанням, бо Маті Божа субота сьогодні якраз таки нас збирає на вечірньому набоженстві до свого Сина, до Святої Комунії і до подяки Єсусу за Його милосердність над нами, нашими сім'ями і нашим народом. Амен. Молимся. З вірою євангельського сотника керуємо наші просьби до Отця Небесного. Молимся за святый костел, чтоб он обвящал свету Евангелие о Божьей милосердности. Тебе просим. Молимся за країни, у яких нема супокою, щоб про заступництво Панни Марії яни знайшли шлях для примирення. Тебе просим. Молимся за військовців, щоб яни пам'ятали про Бога і Його заповідь. Тебе просим. Молимся за тяжко хворих, щоб Єсус оздоровив їх. Тебе просим. Молимся за нас самих, щоб ми молитвою і учинками допомагали хворим. Тебе просим. Божа, Твой Сын, взяв на себе нашу слабость и понес наши хворобы, выслухай нас и дай нам ласку здоровья, души и тела. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Благословен. Благословленный Ты, Пане Боже, подякую. Тобі настала для нас духовним покоєм. Благословлений Ти, Боже. Прийми нас, Господи, якийсь. Амінь.
Молитеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Добрий Боже, ми з радостю отдаємо пошану Маті Твоего Сина і складаємо Тобі эту ахвяру прославлення. Просим Тебе, зраби, как сакрамент, який переменяются наши дары, повеличи у нас ласку вечного откупления. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами, вгору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Та правди, годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, щоб ми прославляли Тебе, Божа, за цуди, які Ти зробив своїх святих, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, складаем подяку за Твою добрыню и величаем Тебе словами яегемна. Великие справи Ты зробив на всей землі, и свою милосердность распостер на все поколения. Ты глянув на покору своей слуги, и праз яе спаслав людям Збавцу, Єсуса Христа, Твоего Сина і нашого Пана. Праз Яго Твою велич прославляють хори аньолов, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, щоб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними вскликаючи: Святий, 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 Пан Бог Усемогутній, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Єсуса Христа. Он, коли добровольно видав себе на муки, взяв хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знову Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Споминаючи смерті у воскрешення Твоєго Сина, ахвяруєм Табі, Божа, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, доскональ його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гетого світу. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленой, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святым Владиславом, святыми Беларусі і всіми святыми, які спрадвеку подобалися Табе, каб з ними і ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойча Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Ісус Христос, Отче наш. Як у небі, так і хліба нашого щодня, дай нам и отпусти нам провину, як и мы отпускаем. Не уводь нас в покой. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Беларусі. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Бавце нашого Єсуса Христа, по Твоєму. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий,
Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Благословлять меня будут все поколения, бо взглянув Бог на покору своей слуги.
Молимся. Пане наш Божа, умацованные небесным спожитком покорно Тебе просим, зроби, каб ми словом і вчинками визнавали Твоего Сина, народженого з Дева Маті, якого ми прийняли в найсвятейшем сакраменті, який живе і владарить на веки вечные. Нехай буде похвалений. Kyrie eleison, Chryście, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, Serca Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, Serca Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworzone, Serca Jezusa со Словом Божьим istotно zjednane, Serca Jezusa безмежной величи, Serca Jezusa świętynia Boga, Serca Jezusa sialiba Najwyższego, Serca Jezusa Domie Bożej, brama nieba, Serca Jezusa полемнеючи справедливости и любови полное, Serca Jezusa справедливости скарбница, Serca Jezusa всех цнотов глубиня бездонная, Serca Jezusa всялякой хвалы найдостойнейшее, Serca Jezusa владарь з'єднанням всіх серців, Serca Jezusa, w jakim się skarby mądrości i umiłości, Serca Jezusa, w jakim wsia pełnota bóstwa, Serca Jezusa, podobanie Ojca Niebiesnego, Serca Jezusa, z pełnoty jakoho my wsie otrzymali, Serca Jezusa, praha od wiecznych wyżyniów, Serca Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności, Serca Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwiertaється, Serca Jezusa krynica życia i świętości, Serca Jezusa miłosierdzie za grzechy nasze, Serca Jezusa napełnione zniewagami, Serca Jezusa zloczyństwami naszymi zmuczone, Serca Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, Serca Jezusa dzidaj probitaje, Serca Jezusa krynica wszelaka sucieszenia, Serca Jezusa życie i woskrzeszenie nasze, Serca Jezusa spokój i pojednanie nasze, Serca Jezusa żywa jak wiara za grzechy nasze,
Серце є у позбавлення тих, хто на Тебе сподяється. Серце є уся надія тих, хто в Тебе помирає. Серце є уся радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу. Єзу тихий, покорний серцем. Молимся, всемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм в ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на веки вечные. О Єсу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоего алтара. Сьогодні кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, щоб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповідями Твоїми. Змилуйся над одними і другими, о Єсу найласкавейший, і притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єсу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи празня згоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства віри, щоб хутко настала одна овчарня і один пастир. Одари костел Твой безпечною свободою, дай всім народам спокій і згоду, зроби, щоб на всій землі от краю до краю один взносився голос. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то виявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставался верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрини и справедливости до людей розних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був ойцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти Твое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу
и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в сердце, сям'ї, народе, якую взношу до Тебе з надеей, что в хуткім часе ён будзе включений у лик Твоих святых. Амин. Святый Архангеле Михале, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховай в нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницу нашого збавлення, удостоилися тримать яє плен. Раз Христа Пана нашого. Прославлен Иисус Подяка Иисус, хай буде века, честь и хвала. Честь и хвала, прославление, честь и подяка, есть, хай будет века, есть, честь и хвала. Шановний наш Ксьондз Влад Монсеньор, з його серця ми віншуємо вас сьогодні вашими ім'янинами. Ви сьогодні, у вас сьогодні ім'янини, ми довідалися по секрету, і от решили вас поздравити.
Спасибо Богу, што прыслаў вас да нас. Мы вельмі рады гэтаму. Таксама мы дзякуем вам за абвяшчэнне Божага Слова да нас кожны дзень, за вашы мудрыя казанні, таксама за шчырую малітву, за цярпенне і паніманне нас, парафіянаў, цэлай нашай парафіі. Вельмі вялікі вам дзякую. Жадаем вам Божага благословення у вашым святарскім жыцці, паслузе вашай святарскай. Таксама дару Духа Святога, щодрых Божых ласк, моцнага здароўя на рэалізацыю Божых планаў у вашым жыцці. Хай святы Уладзіслаў заўсёды аберагае і заступаецца перад Богом за вас кожны дзень і дапамагае вам служыць і захаваць вернасць Богу і служыць плённа на Яго хвалу. Віншуем вас з імянінамі, любім вас і дзякую вам вялікі. Прыміце ад нас кветачкі. Щире дякую. Да, это... Дякую Богу, як кожен з нас. Ми дякуємо Богу за нашого опікуна, ангела і так далі. Тобто, що йдемо під опікою наших святих, і слава Богу. І дай Боже, щоб ми, накольки магчимо, були до їх подобними. Бо подобними, як ми розважали, любіть Бога, любіть ближнього. А це вже подобенство праз призму Божою для всіх і вся. Тому кожний святий, святая, вони в призмі Божої любові. Тому дай Боже, щоб завсюди поміж нами, в наших сім'ях, в нашому народі, як мога більше було цього порозуміння, добрини і верховком всього Божої любові. Дякую вам. Дай Боже. Щиро дякую завсюди і дякую за всіх вас. Так. Хвала Єсусу Христу. Дай Боже. Буде свіжий мед, подарую вам мед, поки нема. Дай Боже.